Вітаю глядачів і слухачів на двох каналах. Аналізуй і як не стати овочів. Ми в ефірі, і ефір це називається інформаційний фронт. Вже в 21 раз ми виходимо в ефір з Оксаною Мороз. і аналізуємо, дивимося, читаємо все, що відбувається в інформаційному просторі, як ви споживаєте інформацію в під час війни, і потім обговорюємо з Оксаною. Оксана, привіт. Привіт, Саша. Вітаю глядачі і слухачі. Напевно, так само будуть. Я думаю, що ми почнемо з теми, яка найгарячіша на даний час. Це, звісно, контрнаступальна операція на сході і на півдні України. Точаться важкі бої. Інформація надходить з офіційних джерел. Якщо я не помиляюсь, сім пунктів населених населення вже звільнили наші збройні сили, просуваються далі. Але все там дуже і дуже важко про що каже президент в своїх е, зверненнях. Я сьогодні переглядала новини і переглядала трохи соціальні мережі. Там розганяється чи не розганяється, ти краще скажеш. Лякалка про застосування ядерної зброї, про те, що якщо будуть присуватись українські бійці далі і далі, то у когось там. Не витриває рука, і може бути застосування ядерної зброї, і навколо цього є якісь коливання емоційні, і ним емоційне так само. Що ти бачиш? А ну насправді це не така вже лякалка, тому що ну, лякалко це було там десь місяць тому, і це навіть ще було після того, як теракт був на Каховській ГЕС, коли там Ксенія Собчак і компанія казали, що ж ви. Путіна доводити до того, щоб він нажав на кнопку. Ось зараз, після заяв Байдена, після слів Буданова про замінування і після сьогоднішнього звернення, ми сьогодні четверце записуємо. Сьогодні вийшло звернення Зеленського про те, що власне, ймовірність достатньо висока. А да, мені на фоні цього всього я не так пролякалки. Думаю, як знову ж таки про комунікаційну політику держави, тому що з одного боку ми комунікуємо про те, що може бути теракт і там. Але ми не комунікуємо, що робити людям, і в результаті а, стається те, що стається. Тобто, люди бояться, люди не знають, що робити, і, і люди панікують. Звісно, це там ще не та паніка, яка якою хоче досягнути Росія, на щастя. і це вже не та паніка, яка була там, наприклад, ще в кінці літа, на початку весни, а коли там всі на що ковиці збиралися. А, але а, це все одно, як на мене, дуже така не не хороша комунікація, тому що а, ми ось цю ось коли ми лякаємо, ми. Ми маємо своїх людей орієнтувати на щось. Ми маємо казати окей, підіть, зробіть такі то дії, купіть те тето те то щоб їхню паніку під, ну, якби направляти в якусь певну раціональне русло, щоб люди до чогось готувалися, і так далі. Два пункти: російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який відбувся, і ще один теракт, який на жаль готується російськими окупантами на Запорізькій атомній станції. А якщо ми бачимо повідомлення президента про те, що Росія може влаштувати теракт на Запорозькій АЕС, то ми напевно, і ти про це вже сказала, ми напевно очікуємо якісь повідомлення, які б надходили від влади. Як би це мало б виглядати, хто саме мав би надавати цю інформацію, в якому ключі? Як часто її подавати? Ти кажеш готуватись. Але якби ця новина не зовсім є новиною, тому що навіть до Куховського, до Каховської аварії. Були розмови, що це може бути статись. Військові кажуть, що вони готувалися до цього, але виявилося, що населення не готове. Тобто, у нас досі не існує якогось алгоритму дій. А як би це мало виглядати під час війни? Я не готова сказати, хто саме це має комунікувати. Ну це точно має бути спікер від влади, який має бути визначений. Це може бути ДСНС, це може бути будь-хто інший. А ось тому, як на мене, має бути в озвучені можливі сценарії, що людям в тих сценаріях робити. А ось скільки сидіти вдома, йти в бомбосховище, що робити, коли бомбосховища немає, і так далі. Тобто, насправді ти абсолютно правильно сказала. Так само, як про Каховську ГЕС говорили, і було незрозуміло, що робити, і як ми побачили, зрештою не було підготовленого плану. Тобто, так служби працювали, коли це вже сталося. Але навіть по комунікаційній політиці ми бачили, що були не готові не було не заготовлено ні реагування а президент вийшов з запізненням в. П'ять годин з комунікацією і багато інших моментів, тому тут вкрай важливо комунікувати з людьми як з дорослими. Тобто, зараз на який місяць повномасштабного вторгнення і на який рік війни з людьми все ж таки поводяться як з дітьми, тобто нас заспокоюють, нам не кажуть чогось і так далі. Це не означає, що нам потрібно все сказати, зрозуміло. Але в доросла позиція це позиція підготуватися, не ігнорувати і не панікувати. Ти знаєш, у нас може бути серед наших глядачів і слухачів уважні люди, які скажуть: дівчата, минулого разу ви аналізували заяви Боданова і прийшли до висновку, що він говорить не на широкий загал, тобто він виходить в широкий загал, але його заяви мають якусь конкретну ціль, і вона стосується, можливо, навіть ворога, який відслідковує і моніторить, тобто його повідомлення путають сліди то може Зеленський так само діє. Може, він просто піднімає ставки такими заявами напередодні саміту, який буде у вільнюсі саміту НАТО. Він піднімає ставки, щоб якось закликати світ більше надавати зброю, більше реагувати. Може, взагалі, от все це повідомлення це така якби паралельна операція військовим діям, які відбуваються на сході і Півдні. Все це може бути, а, але ми маємо розуміти, що а, ядерний шантаж це чи не єдина зброя, яка лишилася в Путіна, яку він не застосовував, і він його застосовує періодично і а, шантажує власне світ і Україну а, то ядерною зброєю, то Запорізькою АЕС і так далі. Якщо зараз послухати холодно експертів, а, ось зокрема експертів ядерщиків, вони кажуть, що а, в принципі потрібно готуватися до всіх сценаріїв. А шантаж, це інформаційна війна. Це може бути все, що завгодно, і було б круто, якби це дійсно залишилося тільки в інформаційній площині. Але ми цього не знаємо, ніхто не знає, буде застосований якийсь теракт, чи буде, чи не буде. Тому люди мають до цього бути готовими. Та ось, а не просто прокинутися від сирени чи від іншого сповіщення. А ось і не знати що робити. Тому, тому що тоді наслідки будуть більшими. Давай про Каховську ГЕС поговоримо. 6 червня це сталося абсолютно жахлива трагедія. Ми побачили кадри і людей, і тварин, і рятувальні операції. Що ти побачила в плані інформації? Чого не вистачало? Чого було дуже багато? Я бачила, наприклад, фейкові фото з тими ж самими тваринами. Була комунікація від тебе, від наших. Колег медійників, але що б ти хотіла відмити, відмітити в тій ситуації, яка сталася на початку цього місяця? По перше, це те, що я вже казала, що ми до цього були не готові з одного боку. Це плюс, тому що це черговий, під ще один факт в копілку того, що це точно не робила Україна. Ось. З іншого боку, ми побачили абсолютно ну таку імпотенцію з боку очікувану з боку міжнародних організацій. А з третього боку, ми побачили чергову роботу журналістських стандартів. В яких факти ніби є дві позиції, ніби є ось, але контексту немає. І тут треба згадати Тімоті Снайдера з його правилами, які як на мене мають десь закласти основи нових журналістських стандартів, принаймні відкоригувати поточні, тому що прокриваючись цими двома позиціями, ми побачили, як шоковані цим терактом західні медіа вони комунікують де-факто позицію Росії. Давай я трошки дам контексту. бо Тімоті Снайдер, якщо не помиляюсь, після двох днів написав якби, відповідь цим журналістам. а Конкретно ми звернулися з тобою на повідомлення журналістів з Вашингтон Пост, Financial Times. Ми бачили ретвіт Маска, який Такера Карлсона ретвітнув, який відео казав Такер Карлсон, це ведучий телеканалу Fox News, який. Ми знаємо улюблений канал Дональда Трампа, і він звинуватив цей ведучий саме Україну в тому, що сталося в Каховці, маск ретвітнув. Потім з'явились ці сумніви, що а може, це просто вода прорвала ем, платіну. А чому ви відразу думаєте на росіян? Там він від була повідомлення від дождя і від Медузи, Все це було. А потім з'явився той самий текст ті 10 Парад про які каже Оксана який написав Тіматі Снайдер, і треба сказати, що він написав як справжній журналіст, не як професор історії Єльського університету, а як справжній журналіст, який мав би в принципі в таких поважних виданнях знати, як все це робиться. Як ти собі пояснюєш, чому вони комунікують так, як вони комунікують? Можливо, не вистачило комунікації від України, куди б вони могли подивитись і взяти звідти? Чи це просто така усталена думка про східну Європу, про яку ми вже з тобою говорили, і. Окуляри з московською оптикою на події, що відбуваються у нас. Ну, по-перше, вони не мають займати нашу позицію, тобто це не їхнє завдання, це не завдання їхніх редакцій, не їхньої аудиторії і так далі. По-друге, коли вони почали про це писати, інформації злагодженої, фактажної від української сторони, не було. І зараз я не про те, щоб там були докази, хто це підірвав, і так далі, а про заяви, факти, а не емоції. Тому що ми отримали перші заяви з українського боку, які були емоційними, ось, але не говорили про якісь конкретні дії, наслідки, що робиться, що відбувається, що робить українська сторона, і так далі. І далі а потім було достатньо багато різних позицій з боку України, які були ну, достатньо такими розпорошеними. От тому мені видається, що тут якраз нам не вистачило одного голосу, в якому ми раніше були навпаки дуже сильні. А нам не вистачило власне фактажу. У нас його і не могло бути, тому що пройдуть розслідування. Потрібно що, говорити не просто, що це Росія, а наводити факти. Ось і зараз нам фактично може в цьому питанні допомогти якесь розслідування чи заява розвідок західних. Тому от, було видно, що українська сторона не готова. Ось ми програли перших кілька днів. Я би сказала, зараз ситуація вона починає вирівнюватися. Натомість, російська сторона вона абсолютно вдало сформувала в перші дні і дуже багато вкинула різних версій там модифікованих. Звісно, звинуватила нас. Звісно, почала формувати позицію. Не все так однозначно. Ось і в цьому вони в принципі просунулися. І тут мене більше хвилює те, що. Ну, захід реально не готовий реагувати на такі звірства. Ну тобто, от для мене це було великим здивуванням, тому що таке враження було до цього в інформаційного поля, що вони там вже ідуть до того, що ми вже починаємо з Росією сідати за стіл переговорів. І тут стається теракт 6-го числа, і вони не знають, що робити, і вони не знають, як реагувати, і, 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 і от і всі не знають, як реагувати. І от і це, як на мене, достатньо було видно в інформаційному полі. І в чергово ми побачили проблему західних медіа, а чергово ми побачили проблему міжнародних організацій. Але от і що далі от особисто в мене залишилось питання тобто, і які висновки з цього зроблені? Ну я, я бачила, читала і слухала різні аналізи цієї ситуації. Хто списав, що не треба чекати такої прям реакції е, передчасно, тому що західні медіа мають подивитися уважно. Ну, це так, в принципі, у них е, така їх Класична поведінка, вони спочатку аналізують, а потім вже починають би, видавати все це назовні, і аж потім буде якась реакція, емоційна чи не емоційна. Але мені теж здалося, що вони були не готові, і, в принципі, вони якби, не те, щоб відмахнулися, вони просто не вірили своїм очам, що таке можливо, що ставки піднімаються аж так. І змістився змістився кут цієї історії до обговорення. А що там з політичної точки зору відбувається в Кремлі? А це навмисно? Чи це просто якийсь ідіот це зробив і натиснув кнопку, щоб пановою бихнуло? Тобто ця історія для мене вона перейшла в політичну площину. Але я хочу повернутися до тварин і до тих відео і фото, які траплялись нам в соціальних мережах. Хто це хто це робив і для чого? А, ну, дивись, я не відслід. Я не знаю, що взагалі можливо відслідкувати, хто це вкинув, тому що було багато версій, що це все таки а, вкидали росіяни. А я схиляюсь до думки, що ці фейкові фото вони все таки потрапили до нас абсолютно органічно в інформаційний простір. Скоріше за все, хтось з Сменників, які скоріше за все, зоохислих зоозахисних організацій, просто нагуглили фотографію, опублікували її, щоб оголосити збір на допомогу у Херсонщині. І це і ця фотографія просто завірусилася. І далі люди почали там гуглити, можливо, десь там вже хтось підкинув фотографії якісь. А ось і це. Почало нестися і зупинити це вже було ну, неможливо, будемо відвертими. Я, мене швидше а, здивувало, що ці фотографії опублікували в ціні а, в Твіттеру, наприклад, Верховної Ради і МВС. Мене здивувало, що ці твітери опублікували народні ці фотографії, опублікували народні депутати. Мене дивувало те, що коли в коментарі хтось приходив і наводив факти, що це фейкові фотографії, і пояснював, якої шкоди вони можуть завдати Україні і просив їх зняти. Люди на це не те, що не погоджувалися. Люди просто з такими тирадами виступали стосовно того, що якщо ви таке пишете, ви не хочете допомагати Херсонщині, ідіть собі. Поїдьте в Херсонщину, зніміть собі фотографії. Свої фотографії їх публікуєте і так далі. Тобто, мене швидше ось ця позиція здивувала, тому що ну, якщо б хтось зупинився і подумав бодай хвилину, то було б очевидно, що це з'явиться в Соловйова, і воно зрештою з'явилося в Соловйова Я зі звинуваченням України, що українці ось тут брешуть, значить і все далі вони брешуть. А ось це, звісно, не означає, що вони без цього нас не звинуватили. Звісно, звинуватили б. Але тут ми підставляємося, і кожен такий факт він допомагає ворогу. Навіщо це робити не зрозуміло, тому що дуже швидко з'явилися жахливі фотографії з цими ж тваринками, які були реальними, на жаль, і будь ласка, можна було їх брати, публікувати і так далі. я да, теж бачила це фото, на якому серед тварин була коала, і я якби за відразу зрозуміла, що це фото. Або в кит, або хтось просто невдало підібрав картинку, як ти кажеш, семевників. Але дійсно людям хотілося, напевно отримати швидку інформацію, що ж там відбувається. Всі хвилювалися, емоційна була дуже важка ситуація, і, можливо, ти права. Просто вихопили картинку, яка була в Гуглі, і почали писати текст, який, можливо, був правдивим, але інстрування було абсолютно недоречним, і воно пішло далі. Ти знаєш, у нас є не тільки. Західні медіа, які ми побачили, як працюють, у нас є з тобою улюблені експерти. Ти мені кинула скрін від Жданова, який коментував, наприклад, рік між цими повідомленнями. Ми зараз покажемо. Тобто, він спочатку сказав, що. Що гес Каховського ніколи не підірвуть, а потім, вже 6-го він почав пояснювати нашим українським медіам, для чого вони це зробили. Є у тебе запитання до українських експертів, які ну писали і говорили таку фігню. У мене є багато запитань до українських експертів, зокрема до пана Жданова, тому що за цей короткий період часу було як мінімум. Ну окей, Каховська ГЕС його на його совість, те, що він коментує те, в чому він не є експертом. Зрештою, як і в дуже багатьох питаннях, але в нас недавно стався інший прецедент. Буквально на днях, коли він в своєму стрімі коментував ситуацію на фронті з контрнаступом, і в нього ми зараз покажемо точний синхрон. Ну нада вернути залушновоку про. Войсками. И тогда, я думаю, к общему знаменателю придут очень быстро и внимательно послушать, что скажет генерал Залужный. І це все відбувалося на фоні багатотижневої кампанії росіян, по тому, що залужного то вбили, то відсторонили, то воскресили, то поранили. І зараз воно несеться. А ось і буквально, от вчора, це був просто масовий потік цієї інформації з тим, що знову ж таки залужного, нібито відсторонили, нібито конфлікт конфлікт зеленськів і так далі. І ось людина вона абсолютно це говорить. Ось вона потім потім вибачався. Ось і все таке. Але росіяни цим скористалися росіяни почали. Це ж поширювати і так далі. Звісно, кожен з нас може обмовитися. Звісно, кожен може здати помилку. Ну, якщо подивитися, проаналізувати, що говорить там пан Штанов, а то в нього вже така хороша конкуренція з паном Ростовичем, Ось і плюс-мінус вони теж на рівних з тим, хто скільки сказав того, що більше не несло шкоди, чим користі. Да, цікава історія. А, я до речі хотіла запитати, для чого хоронять заложеного разом з Будановим? Вони там десь вдвох вже за замислом росіян мають бути в землі давним-давно а. Це працює на їх аудиторію, це працює по цим ватним паблікам. Це, це, це що, звісно? А питання Держданова, просто людина настільки захоплена роздаванням коментарів, що вона напевно вже не може е, проаналізувати і почитати інформацію, яка, яка є, да, уточнити, чи, хоча б нормально про, проскролити стрічку новин і щось почитати, перш ніж виходити в ефір. Ну бодай дає знати, так, що, про що ти точно не маєш говорити. Ось якщо навіть тебе на ну, це таке. А ось насправді. Оце їхнє хороніння виконує дуже багато функцій, і якщо так подивитися, просто на загальну на яка направлена на український народ, то звісно це деморалізувати, тому що ну за нам дуже цікава ситуація. Його з кінця квітня ми здається про це говорили минулого разу, що з кінця квітня йдеться кампанія, а ось і зараз вона продовжується ще більш інтенсивно. Причому коли раніше вони просто вкидали якісь там грубі фейки, які ну взагалі ніяк не могли торкнути. Нути українську аудиторію, але за рахунок частоти, за рахунок того, що вони це от системно роблять. За рахунок того, що вони зараз вже почали адаптувати це. Зокрема, вчора вони вкидали фейк, в якому був скрін з нібито офіційною сторінки, на якому було написано, що там залужний живий, це все фейки, там і так далі. Ось і до цього йшов текст, який казав, що ну от якщо вже це написали на офіційному ресурсі, значить це точно правда. І залужного немає. залужний десь поїхав, залужний вмерти мі. І так далі, і так далі, yeah, ось uh, і про що це говорить? Про те, що вони почали бити вже в недовіру українців до влади, uh, і почали це робити якраз на етапі, коли вже на ось цій частотності повідомлень. А uh, люди почали, дехто з людей почав сумніватися. Це дуже чітко видно. по тому знову ж таки по астрологах та рологах, які там роблять розклади, говорять про це і так далі. Це вже видно по інформаційному полю. Тобто, ось цього вони я не можу сказати, що вони досягнули результату. Українці не почали деморалізуватися чи там панікувати, але сумніви вони а, пробують викликати і мають певний успіх, хоча це не можна назвати там успішною операцією. Слухай, а хіба залужне із і малюк Грого нас не врятував від цього шквалу? Навіть тих, хто там підозрював з українців, це на. Тільки було завірусілось е, відео головнокомандувача з е, шевроном Малюка-Йоди або Грогот. На орієнтування він центру ну, він виїхав. Там, ну, воно... Тобто воно, як пішло, пішло органічно, і було, ну, в принципі, нам в плюс. Е, ну, Посперечно, це було в плюс, але е, знову ж таки е, ну, йде. Така достатньо широка кампанія проти залужного і стосовно конфлікту з офісом президента і стосовно там нібито поранення, нібито смерті і так далі. І ну я б сказала, що це просто ну воно пішло як мем. Тобто, це звісно добре, це звісно показало популярність і підтримку залужного. Але щоб сказати, що це там чітко відповіло там на всі запитання, тому що вони буквально на наступний день здається, чи через день почали вкидати там нову хвилю. і ця хвиля вона якраз була адаптована під те, що. Щоб сумніватися в офіційних заявах, щоб не вірити їм. Тобто вони не в лоб почали там лисенітниці казати, а вони якраз не сумніви і не сумніви офіційні позиції Це те, що може спрацювати. Ми так скачемо від контрнаступу, залужні військові дії, але протягуючи протягуючи далі цю нитку з каховською трагедією з тим, що люди відчули, побачили. На Херсонщині до нас припливла акула в якусь мить в інформаційний простір, і тут почались е, неадекватні реакції від того Шарестовича від інших людей. Чомусь в таку важку психологічну мить люди вирішили вийти і зробити отак, от пальчиком мукари сказати ай яй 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 Що ж ви там? Ви ви розчіловечилісь в одну мить, і взагалі це просто ужас і позор. Ну, це точно не в одну мить відбулося. Це в нас тягнеться ще десь, напевно, з осені. А коли були шрифти з мертвими чоловічками, ми мали таку ж саму історію. Це накладається на загальну кампанію «Ми за мир. Ось яку росіяни намагаються якось пробити в наш інформаційний простір худеб'єдна. Їм це не вдається. А ось і це дуже лягає на тренд, який завели хороші росіяни на заході стосовно того, що українці якісь неадеквати, емоційні, травмовані, а ведуть себе не по людськи Взагалі їм тут не місце. І от на них треба як на городських сумасшедших дивитися. Ось це все лягає в дуже багато таких, ну не в дуже багато, принаймні в цих два вектора. Ось, і це не можна сказати, що це такий перший прецедент. Ось він, його чітко підтримали ті, хто і так за хороших русських і за і ностальгірують за Совєтським Союзом. А це я і про Ростовича, і про компанію, і його підтримали ті, хто ну власне за права людей, і хто більш так. Про західні західну аудиторію спілкуються. Це для мене було звісно здобуванням, тому що вони якраз мали говорити про те, що ну це нормальна така реакція українців. Тобто, ну будь-який психолог про це скаже, що це нормально. А ось це випуск пару. Хотіла запитати, як ти побачила в сегменті українського фейсбуку і інстаграма, може бути. Чи була нормально відкомунікована ця ситуація від тих, хто за і проти? Чи були нормальні повідомлення від психологів, які пояснили, що це абсолютно нормальна реакція? Чи тобі не вистачило, якби такої адекватної реакції на нашу? Поведінку. Мені точно не вистачило. Ці голоси вони губилися в загальних емоціях. Це, до речі, от було два таких перетікаючих один в одного срачі. Це за кулею і зразу за ним це була ситуація з Аліною Михайловою Тарасом Чорноволом. А вони просто злилися в якийсь такий суцільний емоційний випуск емоцій і всього, що назбиралося. В якому будь-який раціональний голос він просто був нечутий. А і це було дуже дивно. Ну, як це дивно, це було закономірно насправді в тій ситуації, тому що це відразу після Каковської ГЕС, і це на загальному якомусь такому емоції. Це ще там вдарило по а, багатьох старих таких проблематиках. Ось, але там, взагалі, взагалі ніякі раціональні голоси вони просто, просто не могли бути почути за тими емоціями, звинуваченнями, а які йшли, і ну це був напевно перше, от, до речі, з. Чорноволом це була перша ситуація, коли до мене в особисті приходили люди, щоб мене переконати, не облити гризюкою там і так далі. А люди приходили в особисті, причому не одна людина. Ось і хотіли мене переконати в інші позиції. Причому що я не висловлювала якоїсь позиції. Я просто сказала, що ну люди, що ви робите? Тобто є військові, ми маємо їх підтримувати. Ми не маємо їх просто там зрівнювати в нуль, а от через якісь свої емоційні речі. А, от. І тим не менше, а люди не готові були щось небудь чути. Та знаєш, я пам'ятаю подібні історії, які були до 22-го року. Я брала участь в, друг в двох передвиборчих кампаніях, і працювала під час виборів, які були в Україні зсередині на телебаченні. Ти знаєш, ось такі історії вони подобаються комусь або опонентам, або владі. І коли я все це побачила на фоні Каховки. На фоні всіх цих тварин і людей, ти не знаєш кому скидати гроші, там щось забираєш, і з'являється ось це, і хотілось просто матюкатись, тому що ця історія про нудні теми, які не люблять медіа, не люблять чути люди, вона в принципі про судову систему, яка не працює, працює працює погано, не так, як ми ми хотілися. тому що якби стався цей конфлікт в більш-менш. Цивілізованих, скажімо так, в країнах приїжджає поліція, суд, і вже тоді в суді вирішується це питання. І вирішується питання, коли людина публічно каже якісь речі, які не подобаються тій людині, щось про неї. Це так само можна вирішити в суді. Тому мені б хотілося, щоб люди говорили от про такі речі, може, більш, більше. Або Пояснювали, пояснювали людям, що да, під час війни це неправильно, а цим має займатися конкретні правоохоронні органи. І тому, коли я побачила цю фігню з Чорноволом, чесно, не було ніяких емоцій реагувати на неї, от і все. Тому що я так чомусь відчувала своїм, своїм почуттям е, медійним, що комусь це дуже якраз. Розважило когось ввечері, навіть не дивлячись на те, що ми бачили, на жаль, не на, на жаль, так, тому що ну, в інформаційному площані чітко було видно, що це підтримують чи не всі. О, тобто, це був такий кейс, в якому знайшлося купу заінтересантів, які б на цьому прогріли свої руки і попрацювали, як їм думається, на свою інформаційну якусь задачу. А ось, і тут власне не Росія одна. Тобто Росія, звісно, тут сиділа і аплодувала, дякувала, що українці своїми шоками роблять те, що вони роблять. Та ось мене це, це кейс дуже ну, неприємно вразив з точки зору того, ну, тобто ми і так Росія і так вкладається в те, щоб дискредитувати українських військових. Яка б це не була ситуація? Так, мені там я не згідна з, з, з тим, що сказала Аліна, написала і так далі. Це треба було зробити там по-іншому. Але це абсолютно не цього, те, що вона сказала, абсолютно недостатньо, щоб піднімати такий хейт, щоб кидати фейки. А от люди з цими фейковими твітами носилися, і взагалі ніхто не додумався їх навіть там в кілька кліків перевірити, чи це є на Твітері. Ну тобто, це був такий стандартний випуск пару із маніпулюванням і направленням в потрібне русло, що просто ну було бридко. А знаєш, а потім слідом прийшла новина про закуплю пателень по 70-50 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, і про барабани, які вкрай необхідні в бомбосховищі під час повітряних тривог. І отак проста людина, яка б вийшла десь на вулиці і побачила нас з тобою, сказала, какого хера все це відбувається, дівчата? Що тут, що тут, що тут ловити? Де, де шукати точку опори? Тут хлопці загинули, тут людям. Хочеться допомогти, ти допомагаєш останніх сіл. А тут барабани, пательні і якісь Тараси Чорноволи. Що б ти відповіла на це Та, ну я відповідала фімте, що я вже як заїжджена пластинка, повторюю, тому що а всі наші корупційні кейси вони перетворюються в шквал випуску емоцій, і а, які за якими не видно а, вимоги змінювати процеси, щоб таких кейсів не було. А я вважаю, що ми не подолаємо корупцію допоки в нас не буде чіткого і одностайного голосу в громадському суспільстві про те, що окей, ми виявили корупціонерів, його треба зняти, чи там її потрібно зняти. Але це тільки перший крок, і він абсолютно недостатній, тому що далі має бути зміна процедур. А має бути контроль. Я спостерігаю за Тетяною Ніколаєвкою з їхньою роботою в а, раді а, при міністерстві оборони, де вони власне є таким спостерігаючим органом по всій громадська закон... рада при міністерстві оборони. І я, я думаю, що Оксана вже зачепила цю тему таку вузьку, але вона теж мені цікава. Там було було інтерв'ю юриста, який так само очолює цю раду, і він, в принципі, дав той просвіт мені персонально на те, що ситуацію можна змінити, так та? та по них такі... були ну, по перше, там підібрали дійсно активістів з непоганою репутацією, фактично всіх. Ось в яких дійсно є ціль е, зробити ці закупівлі прозорими і винищити там корупцію. Так, вони стикаються з опором. Так, там вони оприлюднюються кейси періодично, але видно, що процес іде, і е, і по інтерв'ю юристів, і по тому, що люди пишуть в соціальних мережах, видно, що процес іде. От для мене це один з таких кейсів, де виявлено е, я не згідна з тим, як це було там сімнадцять гривень прокомуніковано зі всіх сторін і сторони журналістів, і сторони міністерства оборони, але це вже стара. Історія її не змінити, ось але так як це е, зараз повернулося в створення цієї дурач ради, е, яка контролює, яка виступає на боці громадськості, це хороший кейс того, щоб правильно змінювати ситуацію. Зараз просимо вас підписатись, написати, хоча б привіт, ми вас чуємо. Це підніме відео, і, і це відео побачить якомога більше людей. Не хочу тебе питати, чому українська внутрішня політика така персоналізована, чому має обов'язково хтось валятися в нокауті, а хтось буде переможним, чому ми не можемо нормально дискутувати навіть всередині громадянського суспільства. Але я так зайду з, о, о, з огороду. У нас тут е, теж нещодавно з'явилось інтерв'ю на каналі Наталії Масійчук. Яка називається журналісткою, вона працює там давно? Може, хтось пам'ятає, право на владу була така програма до війни повномасштабна, І вона запросила до себе хлопця, якого називають Спартак Собота. Чи дивилась ти це інтерв'ю, Оксана? І що ти про це думаєш? Мене вистачило на 30 чи 40 хвилин. Чесно, я просто не змогла далі дивитися. Ліна, я навіть не знаю, як це культурно сказати, тому що здається, ліна чеченіна. Вона сформулювала це культурно. Вона сказала, що це було схоже на, здається, на якусь баню чи на обмовенія друг друга чимось. А ось ну, тобто, це було ну це слово компліментарне інтерв'ю, напевно, тут недостатньо влучне, тому що це було більш ніж якесь компліментарне інтерв'ю. А це було настільки резонуюче а, з тою дійсністю, яка відбувається ну, з точки зору всіми тими фактами, які були виявлені по Спартаку Суботі. Це було настільки разюче з тою маніпуляцією, яка була в анонсі. Ну, тобто, вони тут просто а, ну не просто було компліментарне інтерв'ю. Це було компліментарне інтерв'ю, яке анонсували як якийсь а, ось, і, а, і, і в якому просто відмілювали репутацію Спартака Субота. Ну тобто. А, а, Ну, читати не я, з вони знову емоції вімкнулися. Тобто, я, я от, чесно не знаю, о, о, чому до сих пір Наталя Мисічук вони може називатися журналісткою. Зрештою, Гордон і Влащенко називалися, тому напевно, все може бути в нашому світі. Не ось, але я думаю, що ми маємо працювати на те, щоб о, о, таких людей не було в журналістиці, і вони не мали такі аудиторії. Ти знаєш, я думала, взагалі я теж не дивилася, але я думала, ну чому люди продовжують його дивитись, якщо він обманув своїх прихильників. А, у тебе на каналі була Катерина Гольцберг, яка сказала, що це щось на кшталт першого закохання. Ви нічого не зробите, ви можете просто, і це золоті були слова, просто пояснити дитині, розмовляти з власною дитиною, передивлятись такі відео, обговорювати, а потім вона сказала річ, яку, напевне, не всі батьки можуть зробити знайти інформацію, показати, що. Більшість або не більшість з тих речей, яких він говорить, не є такими і не є правдивими. Але мені ти знаєш допоміг скласти свою думку про прихильників Спартака Суботи і на запитання, чому продовжують дивитись люди. Це такий є екс-директор, очільник федерального бюро з розслідування, якого звільнив Трамп, його звати Джеймс Ком. Він давав інтерв'ю зегардя не так давно. Він пише зараз книжки і пише непогані книжки. І він пригадав 87-й рік, коли він був а, в, в процесі, який називався процес Гамбіну. Це група прокурорів, розкрили мафію, яка була в Нью-Йорку. І він сказав: Я ніколи не забуду. Його запитали про Трампа, чому? Чому прихильники Трампа існують? Вони його підтримують. Всі ж бачили події біля капітолі. Він сказав, все просто. Я бачив на цьому процесі, як люди. Які спочатку були жертвами, вони переставали на бік а, цих злочинців і відкликали свої покази. І я дав собі таку відповідь, що вони просто не хочуть бути дурнями. Їм не подобається усвідомлювати, що їх просто вманули. Тому власне, от за те, щоб захистити себе, вони переходять на бік тієї людини, яка їх скривдила. Ми не кажемо, що Спартак Субота, з банди гамбіно, але ось ця ситуація, яку і цей приклад, який комі навів в Загардян, мені вона допомогла якби самі собі дати цю відповідь. Чому ж продовжують дивитись? Ну що, у нас є декілька тем, ми з тобою розмовляємо, як завжди, час летить. У нас є абсолютно стара тема, яка стосується хлопця і померлого співака Цоя і проходила. Ми там депутатка, яка почала робити зауваження, і, як не дивно, знов вийшов Арестович у ефір і сказав, що цей хлопець, ти молодець, нікого взагалі не звертає увагу, ти можеш співати те, що ти хочеш, тому що Україна вільна країна, а ті дурнуваті депутати не мають права тобі, тобі нічого робити, робити, ніякі зауваження. Ти знаєш, як, як вон... ну... Так, будь ласка, да, ти знаєш? Я тут просто та, та зловила себе на думці на дуже важливі паралелі, як на мене, тому що паралельно з цим ми з Катериною Гольцборг робимо сімейний курс з інформаційної гігієни. І було дві таких хардкорних неділі, в яких ми спілкувалися з батьками і з дітьми. Ось, і я для себе зробила, я намагалася зрозуміти ну, звідки бореться ось ця відсутність інформаційної гігієни в українців, зокрема в молодших. Тому що люди пройшли, вони витратили свій час вони неділю до те, щоб вчитися інформаційній гігієні, і так далі. Так, от в основі лежить нерозуміння причинно наслідкових зв'язків. Це це наша надзвичайно велика проблема, і вона вилазить в такі кейси, як цой, вона вилазить в купу інших з хорошими русскими, в тому числі. І, от, власне, якщо б люди розуміли ці причини-наслідкові зв'язки, то б Арестовища не було такої аудиторії, тому що умовно кажучи, що робить людина, як вона це сприймає. Вона бачить хорошого росіянина, чи росіянина, вона розуміє, що не можна платити йому гроші, тому якщо слухати музику то десь піратську, щоб не було там на Ютубі чи там на iTunes чи десь, але другого кроку, що коли ми слухаємо, ми цікавимося кимось з радянського минулого, коли ми цікавимося кимось з. Власне, сучасних росіян, ось то тою ж інфасамкою інстасамкою, яку діти слухають до сих пір в Україні. Ось то ми втягуємо цікавимося тим. Хто хто вона живе, чи як він живе, в якому середовищі відповідно починаємо втягувати російський інформаційний порядок денний в Україну. А і як мінімум вони будуть формувати позицію не так все однозначно, тому що ми ж будемо бачити їхню позицію, ми будемо бачити, що вони роблять, і так далі. Так, от ось цього причину на святкового зв'язка в, в людей немає. Тобто мені здається, що люди просто не розуміють, як працює soft power, М'яка сила, коли якимись музичними творами, фільмами, чимось де Власне, ти не очікуєш, що тобою будуть маніпулювати тобою починають маніпулювати. І а, ця ж ситуація з цоєм до речі, там здається, навіть потім було спростування, що можна слухати там радянських виконавців. Я тут можу помилятися. А, ось але не менше з тим. Тобто, а люди не розуміють ось цього причину наслідкового зв'язка, що поряд може бути людина, для якої російська мова просто є тригерною. Тобто, людина могла б повинутися з полону, людина могла бути на сході, людина могла бути в окупації, і це не прийнято. Людини люди не розуміють причину наслідкового зв'язку, що це знову ж таки крок до радянського союзу. Не ось. І ось ці важливі причини наслідкові зв'язки в людей не сформовані. І виходить так, що коли в нас починається якийсь черговий срач, він проходить на ось цих верхах. Тобто, ми, а, а, бор, ми, ми навіть не боремося, ми апелюємо і емоційно обговорюємо наслідок відсутності розуміння причини наслідкових зв'язків. Ми так ніколи цю проблему не вирішимо. Я от підглядаю оком і спілкуюся, мені це дуже цікаво, як наші діти і як батьки, хто виїхав, а це переважно жінки, переселялись по Європам, Європейський Союз. Хтось, наприклад, оселився в Англії. У мене є колега, яка переїхала з сином, бо Уельсі вона живе, і син вона написала цей діалог. Ми можемо навіть показати його. Це, до речі, подруга Лені Чечинина, теж нашої колеги, і вона пише класні такі історії, які нам не вистачає. Просто коротко хочу сказати, що там теж є свої такі поганці, на яких ведеться молодь. Ендрю Тейт він якби знімає такі відосики, дівчата вражає, мачукається. молоді це подобається англійською. І зайшла розмова про фемінізм. І хлопці почали сміятися, і математик. Сказав, що ви просто не розумієте суті цього явища, цього процесу, і на наступний урок буде не математика, яку я викладаю, а буде власне розмова про фемінізм. І людина просто взяла, підготувалась чим вразила сина Каті, яка там живе. І я подумала, блін, це так круто, коли я чую, як наших батьків запрошують там десь і читають якісь там. Інформа якісь навіть не лекції, а просто такі розмови про ЛГБТ, тому що червень це був місяць прайду, коли там на школі висить цей стяг різнокольоровий. Спочатку людям це незвично нашим, бо ми такого якби не знали, але потім їм пояснюють через дітей разом з дітьми, і ніхто не падає в обморок, ніхто не помирає. Тобто, це якби через комунікацію воно. Можна виправити, мені здається, просто не ну, мали такого досвіду. Все можна виправити і радянське минуле, і якісь моменти, які там є забобонами, чи ще чимось. Ну тобто, все можна пояснити. Не всі це зрозуміють, це абсолютно нормально. А, але а ті, хто захоче, в них це причина святкової зв'язок вибудується, і не тільки він і, і будуть зрушення. Тому просвітництво наше все ще не єдине все. Власне, ми займаємось Оксаною на каналі, аналізуємо, як не стати овочем. Ми розмовляємо, може, про складні теми, комусь неприємні, незрозумілі. Ми читаємо всі коментарі. Ми дякуємо вам за коментарі. Дякуємо, що ви пишете. І два запитання: як я обіцяла? Я поставлю Оксані Мороз. Якщо вона хоче, вона відповість, але я точно знаю, вони є улюблениць, якого звати Юрій Швець. І люди питають під нашим. В попередньому відео, чого так мало про Швеця, ви можете розказати, що з ним не так, і щось новеньке про нього розказати. Чому Юрій Швець підігри кремлівській пропаганді, якщо він такий класний, сидить в Штатах розвідник і взагалі приємна, приємна людина може, комусь? А я просто зараз ми виведемо на екран. А наше таке міні-розслідування. Що це не розслідування, це просто аналіз його висловлювань був. От стосовно і повномасштабного вторгнення, яке він заперечував, і бага... і потім казав, що він цього не казав. І як він корупційний скандал вигадав. Тобто, це було рік тому. Ми нічого свіжого по ньому не робили, тому що я вважаю, що люди, які ну це як зарестовичем, тобто в нього є свій фан-клуб, якого перебити неможливо. А я не бачила, щоб люди, які дійсно там аналізують інформацію, його слухали. От на даному етапі зараз. От, але тим не менше, його відео набирає достатньо. Велику кількість переглядів тому напевно треба апдейтнути цю інформацію. Я собі це нотую, не, об... не обіцяю, що це буде швидко, тому що зараз. Зараз просто ні на що вже не вистачає більше часу, от. але я думаю, що ближче до осені, можливо, на початку осені ми глянемо такий ще один рік, що він там наговорив, і зробимо зріз. але там просто, ну візьміть, подивіться, це відео. Там на пальцях видно, як він маніпулює, як він некоректно перекладає, вигадуючи те, що нібито сказали іноземні медіа. От і багато інших моментів. Тобто, це така класична маніпуляція, в якій він підігрує тому, що людина хоче почути, накладає на. Це викорвання те, яке йому потрібно. От, і далі починає там, подалювати на частотності, на дуже багатьох таких маніпулятивних, примітивних техніках, але він ними потрібно йому віддати належне, досить професійно володіє. Оксана, ти була коли-небудь на Тернопільщині? Так, звісно. От питання звідти: чому люди на Тернопільщині дивляться Латиніну? А, дивляться по всій Україні, на жаль. не так давно по всьому марафону показували, а зараз ніби вже не показує. Ось тому насправді проблема з хорошими росіянами це наша глобальна проблема. От до речі, я вчора записала інтерв'ю з Оленою А, це наша колега з «Радіокультура», яка стала в епіцентрі скандалу з хорошими росіянами. І от просто на її приказі, ну тому що десь за місяць вийде це відео в нас на каналі. Просто Покажемо, як вони маніпулюють. Тобто, це, звісно, там Латиніна не була б до цього скандалу причесна, але там техніка одна і та ж. От тому на жаль, не тільки в Тернополі слухають латиніну. Yeah. Ти знаєш, ти сказала про Олену Гусейнову? Я теж думаю в той бік, що нам теж не вистачає власних комунікацій про себе, бо вони перекрутили просто як захотіли. Повиривали по реченню і дописали все, що треба їм. Абсолютно не слухаючи і не читаючи, що написала Олена, і вони не вчать українську мову і не хочуть вчати вчити країни. Вони, бо вони все прекрасно. Води, не тільки українською, де англійську дивіться, бо вони всі все знають про нас. Розумієш, вони такі великі. Ми там десь були. Вони все їм все про нас зрозуміло. Я теж з колегами ми дискутували, що їм абсолютно не зрозуміли наш контекст. Ми їх дивували 24-го, тому що вони не цікавились. Ну все такі люди, росіяни. Дивимось далі. Ми на сьогодні кажемо вам дякуємо за те, що ви слухали, за те, що ви залишили коментар, підписались, комусь надіслали наше відео. Це абсолютно цінно для нас. Алгоритм Ютуба це бачить, і нас стає все більше і більше. Дякуємо за питання, дякуємо за увагу. Не обіцяю, що ми будемо виходити частіше, хоча після ефіру я можу запитати про це, Оксана. Люди питають, коли ви будете частіше виходити, але над надскладно виходити поки частіше. Побачимось в наступному місяці. Я сподіваюся, обов'язково Бережіть себе, підтримуйте зсу. все буде добре. Дякую. Щасливо.